Максим Гоголь, ревізор стислий переказ дія перша. Іван Олександрович Хлестаков дрібний чиновник низького рангу, слідує з Петербурга в Саратов зі своїм слугою Осипом. Він виявляється проїздом в невеликому повітовому містечку. Хлестаков програється в карти і залишається без грошей. Якраз в цей час. Це загрузно вже в хабарах і казнократстві градоначальство. Починаючи з городничого Антона Антоновича, сквозник Дмухановського з отриманого городничим листа дізнаються про приїзд інкогніто з Петербурга Ревізора і зі страхом очікують його прибуття. Городничий збирає у себе в будинку чиновників, читає їм лист, потім дає їм настанови. Міські поміщики Бобчинський і Добчинський, випадково дізнавшись про появу неплатника хлестакова в готелі, вирішують, що це і є ревізор, і доповідають про нього городничому. Починається переполох. Всі чиновники і офіційні особи метушливо кидаються прикривати свої гріхи. Антон Антонович, сам деякий час знаходиться в розгубленості. Але швидко приходить до тями і розуміє, що потрібно самому йти на уклін до ревізора. Дія друга: Тим часом голодний хлестаков влаштувався в найдешевому номері готелю, розмірковує, де про здобути їжі. Він вимолює обід із супою жаркого у трактирного слуги, а отримавши бажане, висловлює незадоволення кількістю і якістю страв. Поява городничого в номері Хлестакова є для нього неприємною несподіванкою. Спочатку він думає, що на нього як неплатоспроможного гостя доніс господар готелю. Городничий сам відверто жахається, вважаючи, що розмовляє з важливим столичним чиновником, який приїхав стаємною місією ревізії стану справ у місті. Городничий думаючи, що Хлестаков ревізор, пропонує йому хабар. Хлестаков, думаючи, що городничий, добросердний і порядний громадянин, приймає від нього в борг. Я таки йому замість 200 чотириста увернув, радіє городничий. Тим не менш, він вирішує прикинутися дурником, щоб побільше випитати відомості про Хлестакова. А він хоче, щоб його вважали інкогніто, думає про себе городничий. Добре, підпустимо, і ми, Туруси, переконає, ніби зовсім не знаєм, що він за людина. Але Хлестаков з властивою йому наївністю поводиться настільки безпосередньо, що градоначальник залишається ні з чим, не втрачаючи переконання, однак що. Тонка штучка, і за ним потрібно тримати вухо гостро. Тоді у городничого виникає план напоїти Хлестакова, і він пропонує оглянути богогодні заклади міста. Хлестаков погоджується. Хлестаков, думаючи, що городничий, добросердний і порядний громадянин, приймає від нього в борг. Я таки йому замість 200 400 увернув, радіє городничий. Тим не менш, він вирішує прикинутися дурником, щоб побільше випитати відомостей про Хлестакова. Але Хлестаков з властивою йому наївністю поводиться настільки безпосередньо, що градоначальник залишається ні з чим, не втрачаючи переконання, однак що тонка штучка, і з ним потрібно тримати вухо гостро. Тоді у городничого виникає план напоїти Хлестакова, і він пропонує оглянути богоугодні заклади міста. Хлестаков погоджується. Дія третя. Далі дія продовжується в будинку городничого. Неабияк захмеліли Хлестаков, оглядівши дам Ганну Андріївну і Марію Антонівну, вирішує пустити пил в очі. Хизуючись перед ними, він розповідає небелиці про своє важливе положення в Петербурзі, і що найцікавіше він сам вірить у них. Він бреше про те, як для московського телеграфу пише опери під псевдонімом барон Брамбеус, як Смирдин платив авторам гроші, дає йому 40 тисяч рублів тільки за те, що він править статті. Як дає бали з кавунами за 700 рублів і паризьким супом, які приїхали на пароплаві, маються на увазі консерви, винайдені незадовго до створення п'єси. Як графи і князі джищать його приймальні, і як 35 тисяч кур'єрів прибули до нього додому пропонувати місце директора департаменту. Він приписує собі літературні та музичні твори, які в силу легкості незвичайної у думках, нібито в один вечір, здається, написав, всіх здивував. І навіть нині яковіє, коли Марія Антонівна практично викриває його у брехні. Але незабаром мова відмовляється служити порядна захмілілому столичному гостю, і Хлестакова за допомогою городничого відправляють відпочивати. Дія четверта. На наступний день Хлестаков нічого не пам'ятає, а він прокидається не фельдмаршалом, а колеським реєстратором. Тим часом офіційні особи міста на військову ногу шикуються в чергу з метою дати хабар Хлестакову. І він, думаючи, що бере в борг і, будучи впевнений, що діставшись до свого села, він поверне всі борги, приймає гроші від усіх, включаючи Бобчинського і Добчинського, яким здавалось нема чого давати ревізору хабар. Хлестаков навіть сам випрошує гроші, посилаючись на дуже дивний випадок, що в дорозі абсолютно іздержався. Далі до Хлестакова прориваються прохачі, які чолом б'ють на городничого і хочуть заплатити йому натурою вином і цукром. Тільки тоді до Хлестакова доходить, що йому давали хабар, і він на відріз відмовляється. А от якби йому запропонували борг, він би взяв. Однак слуга Хлестакова осип, будучи набагато розумніший за свого господаря, розуміє, що і натура, і гроші все одно хабарі і забирає все у купців, мотивуючи це тим, що їй мотузочок в дорозі знадобиться, випровадивши останнього гостя, встигає позалицятися за дружини й дочки Антона Антоновича. І, хоча вони знайомі всього один день, просить руки дочки городничого і дістає згоду батьків. Осип настійно рекомендує Хлестакову швидко забиратися з міста, поки не розкрився обман. Хлестаков їде на останок, відправивши своєму другові Тряпічкіну лист з місцевої пошти. Дія п'ята Городничий і його оточення полегшено переводять дух. У своїх фантазіях городничий вже бачить себе генералом і живе в Петербурзі. Вознівшись на недосяжні висоти, він вирішує задати перцю купцям, які ходили скаржитися на нього Хлестакову. він куражиться над ними і обзиває останніми словами. Але варто було купцям пообіцяти багате частування на заручини в подальшому і на весілля Марії Антонівни з Хлестаковим, як городничий їх усіх пробачив. Він збирає повний будинок гостей, щоб оголосити всенародно про заручини Хлестакова з Марією Антонівною. Ганна Андріївна переконана в тому, що поріднилася з великим столичним начальством в повному захваті, але далі відбувається несподіване. Поштмейстер місцевого відділення за власною ініціативою розкрив лиск Лестакова і з нього випливає, що інкогніто виявився пустушкою. Обдурений городничий ще не встиг отямитися після такого удару, коли приходить наступна новина. Чиновник з Петербурга, який зупинився в готелі, вимагає його до себе. Все закінчується німою сценою.